В Україні нещодавно відсторонили міського голову Чернігова через корупцію. Міського очільника звинуватили в корупції, бо надав дружині службову машину для виїзду за кордон, а потім сам доручив водієві повернути автомобіль. Так само скандал навколо корупції та міського голови наразі розгорнувся у Львові. У четвер, 25 травня, депутат Олексій Різник під час сесії Львівської міської ради зачитав звернення до Національного агентства з питань запобігання корупції, аби провести перевірку діяльності міського голови Львова на предмет наявності корупційного правопорушення. Мова йде про систематичне преміювання заступників міського голови без рішень ради. Питання про преміювання заступників міського голови підлягає розгляду і обговоренню на пленарному засіданні ради не рідше одного разу на квартал з обов'язковим заслуховуванням звіту відповідного заступника міського голови і прийняттям ухвали про преміювання відмову у преміюванні відповідного заступника міського голови. Як вбачається з документів Львівської міської ради щодо преміювання заступників голови Львівської міської ради, преміювання здійснювалося на підставі розпоряджень міського голови, які були підписані ним особисто. Всупереч вимогам, передбачених регламентом, що своєю чергою привело до розтрати коштів з міського бюджету. Відтак депутатський корпус вбачає в діях мера корупційну складову та звертається до НАСК задля проведення перевірки діяльності міського голови Львова на предмет наявності корупційного правопорушення. Схоже, що велика кількість заступників у міського голови явище досить розповсюджене. Та поки у одних містах депутати та громадськість мають право контролювати таку тенденцію та відверто обурюватися, у інших, як у Мукачеві, будь-які заяви людей ігноруються. Та громадськість чітко бачить, що ні високі зарплатні, ні премії, які, до речі, йдуть саме з коштів бюджету громади, тобто з кишень місцевих жителів, не стимулюють владу громади працювати на благо людей. Вже не перший рік мукачевці спостерігають за пристрастями між головою та депутатами, адже міські обранці постійно стикаються з тим, що їх відверто ігнорують, не враховуються інтереси громади, а бюджетні кошти витрачаються зовсім не на потреби громадян. До уваги беруть тільки ті пропозиції, які вигідні керманичам міста. На скарги та невдоволення міський голова не реагує. На звернення від простих людей і тим паче. Останні місяці взагалі можна назвати протистоянням демократії європейського світу та демократії по-мукачівськи. Для влади міста не існує іншої війни, як тільки з депутатами та громадськістю.